«Шансон Плюс». Мы играем на струнах твоего сердца. Радио «Шансон Плюс». Там, где ты. Рубрика «Новые имена». Новые имена. Доброго дня, любі друзі. Сьогодні в програмі «Нові імена» на радіо «Шансон Плюс» ми представляємо вашій увазі нове ім'я на українській естраді – харизматичний Сергій Бессонов. Його виступи вражають своєю щирістю, а кожна подача пісні змушує слухати та дивитись, не відволікаючись. Сергій приваблює своїм темпераментом та надзвичайним голосом. Коли Сергію було 6 років, спів став частиною його життя. І не випадково, з 14 років він почав співати на весіллях та заробляти гроші. Лише через кілька років, коли Сергієві виповнилось 42 роки, він вперше виступив на великій сцені у Палаці Україна на щорічному фестивалі «Шлягер року». І так, Сергій Бессонов в нашому віртуальному кафе. Щастям душа ще більше не голосить. У жовтий голубе фарбуйся по коси. Свободу ми п'ємо сьогодні по краплині. Закохана в життя співає Україна. Серця у вишиванках з ранку до ранку піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках з ранку до ранку плачуть і радіють, що жива надія. Серця у вишиванках з ранку до ранку піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках з ранку до ранку плачуть і радіють, що жива надія. Заплакана калина. Свободу ми п'ємо сьогодні по краплині. Закохана в життя співає Україна. Серця у вишиванках з ранку до ранку піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках з ранку до ранку плачуть і радіють, що жива надія. Серця у вишиванках з ранку до ранку піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках з ранку до ранку плачуть і радіють, що жива надія. Серця у вишиванках з ранку до ранку піснями величають, Україну вітають. Серця у вишиванках з ранку до ранку плачуть і радіють, що жива надія. Плачуть і радіють, що жива надія. Плачуть і радіють, що жива надія. І так, любі друзі, ми представляємо вашій увазі заслуженого артиста України Сергія Бессонова. Сергій, доброго дня. Доброго дня, Дмитрію. Ну що, як відчуває себе серце у вишиванці?
Дуже чудово, дякуємо, дякуємо. Щось, може, розповісти про цю пісню? Так, розповім. Мені запропонували заспівати цю пісню, запропонували мені текст цієї пісні, я перечитав декілька разів. Мені дуже сподобався текст, і разом з Геннадієм Погачовим ми написали музику. Ну, я вказую одного власника музики, але ми робили над нею вдвох. І мені дуже приємно, що вона в нас така гарна вийшла, тому що це пісня, крім того, що вона патріотична, ще вона і така влюбчива. І вона нам дуже сподобалась, і ми пропонуємо всім її послухати. Сподіваємося, що вона полюбиться нашим слухачам. Сподіваюся я на це. Ну, що ж, почнемо знайомити нашу аудиторію з тобою, власно, з твоєю персоною. Перший вопрос о корнях. Звідки ноги ростуть, як ото кажуть? Звідки ти? Розповідай про себе. Ага, зрозумів. Ну, я народився в місті Миколаєві. Це... Город Карабель. Так. І російськомовне місто. Ну, так вийшло, що при повномасштабному вторгненні нашого недруга, то я прийняв для себе рішення переходити на українську мову. І я дуже намагаюся спілкуватись і читати, і писати, і творити українською мовою. Тому буду розмовляти з вами і спілкуватися українською. Я почав своє дитинство з 6 років, я почав співати. Почав співати спочатку вдома, потім я почав співати вже в вокально-інструментальному ансамблі, як називався в нас «Пойте з нами», це «Будинок піонерів». І після цього я... «Будинок піонерів» на судомодельний кружок. І мені дуже було приємно, що батьки побачили в мені потенціал і віддали мене до музичної школи по класу баяна. Я відмінно закінчив музичну школу, після чого мені захотілось спробувати себе ще вище, і я пішов до музичного училища. Закінчив музичне училище по класу труби, бо мені одного інструмента було мало. Мало, так. Да. Так, тому я закінчив музичне училище по класу труби, і потім вже почав грати на весіллях. Мені дуже сподобалось, як мій брат одружувався, і був музикант Віталій Цюпко. Я дуже-дуже уважно слідкував за ним, як він тисне на клавіші, як він співає. Мені так це подобалось, і я вирішив для себе почати грати на весіллях. Я довго до цього йшов, але в 91-му році я прийняв рішення, що я буду весільним музикантом. Тому я працював довгий час музикантом весільним. Мені це дуже подобалось. Декілька разів казав, що це важко, я вже не хочу, але продовжував грати, співати, радувати клієнтів, друзів, рідню. Ну і так дійшов до 42 років. А в 42 роки мене запросили на фестиваль «Шлягер року». І я вперше вийшов на велику сцену в 2018 році. Ну, тобто зовсім недавно. Так, так. І я побачив очі глядачів, і я зрозумів, що мені цього дуже не вистачає. Я закохався в велику сцену і продовжую свій шлях вже як артист на великій сцені. Я почав працювати над піснями, я почав працювати над аранжуваннями, я почав працювати над текстами. І моя перша вдала пісня, так я вважаю, це на слова Марка Чернова. Музика була моя. Це про місто Миколаїв. Миколаїв – місто-герой. Угу. І я презентував її 28 квітня в місті Миколаєві на благодійному концерті. Я їздив на благодійний концерт. Коли це? Я сподіваюсь, в цьому році, у 2023-му, 28 квітня. Я дуже сподіваюся, що моє рідне місто відчуло мою біль, так як я відчув біль свого рідного міста після тих обстрілів, які не стихали на протязі року і двох місяців. Ну, я тобі скажу, що вони не стихали і цієї ночі. Теж Миколаїв бомбили шахедами. Все продовжується, але маємо велику надію на те, що буквально... І Миколаїв лишається незламним. Незламним, так. Да. І що буквально почнеться контрнаступ і звільниться Херсонська, Крим, і почнеться більш-менш мирне життя.
Ну что ж, мы все на це чекаємо. Да. То есть ты ответил уже практически на несколько вопросов, которые я тебе запланировал задать, имеешь ли ты музыкальное образование, с чего все начиналось? Це все ти вже розповів. Будемо так от мішати язиками для того, щоб було більш-менш понятно нашій російськомовній аудиторії. Да. Ну, весільний музикант, як казав Сергій, для тих, хто не знає, це свадебний музикант. Весілля – це свадьба на українському язикі. Ну, так, це ж свадебний, да. Поэтому, поэтому це дуже тяжка праця, коли вокруг тебе люди все п'яненькі, а що за свадьба, на которой нету драки, поэтому музикант на каждой свадьбе играет особую роль, роль и миротворца, роль и настроение. В общем, он все роли там играет, поэтому это очень непросто быть музыкантом на свадьбе. Ну что ж, песня, наступна песня, яку ми послухаємо, називається «Щастя». Про яке щастя йде річ в цій пісні? Про щастя наших людей, наших українців, які дуже сумують за цей час, дуже сумують цей час за тим, чого їм не вистачає, за родинами, за посмішками, за емоціями, за рідними вулицями. Так, дуже багато негативу, дуже багато переселенців. Так як ми багато концертів робимо, ми робимо зараз концерти, декілька концертів зробили для переселенців з Маріуполя. І дивлячись також їм в очі, ти розумієш, що людям не вистачає, люди втратили свої домівки, люди втратили своїх близьких. Це дуже боляче на це дивитися і без сліз зі сцени не йдеш. Тому що дуже люди сумують за всім. Тому так і народилася ця пісня. Після того ми як дали перший концерт для маріупольців, нам захотілося, щоб зробити для них щось таке, після якої пісні люди себе будуть відчувати хоч трішечки, но щасливішими. Ну що ж, послухаємо пісню «Щастя». Хто автор? Автор цієї пісні Ростислав Галаган. І музика, і слова Ростислава Галагана. Аранжування робив Геннадій Пугачов, виконавець Сергій Бессонов. Слухаємо. Не купиш за гроші щастя, зробити цього не вдасться. Не купиш любов за гроші, які б не були хороші. Не купиш любов за гроші, які б не були хороші. Тож хай приходить любов у кожну хату. Будьте щасливі, будьте багаті. Бо як же у світі жити, як не кохати, як не любити. Тож хай приходить любов у кожну хату. Будьте щасливі, будьте багаті. Бо як же у світі жити, як не кохати, як не любити. Цвіте квітка й відцвітає, усе у житті минає. Та вічна любов, я знаю, нема ні кінця, ні краю. Та вічна любов, я знаю, нема ні кінця, ні краю. Тож хай приходить любов у кожну хату. Будьте щасливі, будьте багаті. Бо як же у світі жити, як не кохати, як не любити. Тож хай приходить любов у кожну хату. Будьте щасливі, будьте багаті. Бо як же у світі жити, як не кохати, як не любити. Тож хай приходить любов у кожну хату. Будьте щасливі, будьте багаті. Бо як же у світі жити, як не кохати, як не любити. Тож хай приходить любов у кожну хату. Будьте щасливі, будьте багаті. Бо як же у світі жити, як не кохати, як не любити. Бо
як не любити? Бо як же у світі жити? Як не кохати, як не любити? І так, відчули себе трішки ще. Йдемо далі. Скільки вже зроблено, создано пісень, Сергій? Ну, з початку моєї роботи на великій сцені я вже зробив 23 пісні. Я сподіваюся, що це вже, ну, для мене це велика кількість пісень за такий проміжок часу. Ну, готуєш, це... готуєш якийсь альбом? Диск? Так, вже вийшов перший цифровий альбом, вже вийшов на... Так, на YouTube-платформі, на всіх платформах, на Spotify, на Apple Music. Він вже грає вже півтора місяця. Угу. Я так інколи заходжу, дивлюсь, то багатенько людей дивляться, слухають, мені це дуже подобається. Ну і мені хочеться, щоб людям подобалось. Так, так. Приєднуйтесь, наші слухачі, до каналу Сергія Бессонова, каналу YouTube. І... Також ти маєш свій сайт, на якому теж можна замовити твій виступ. Так що, любі друзі, welcome. Хто автор твоїх пісень і з ким більше всього ти сотрудничаєш? Какі-то творчі союзи, союзи. Скільки людей, з которыми ти сотрудничаєш? В мене є дуже, дуже... Ну, для мене велика кількість. Я знаю, що заслужені народні артисти з багатьма працюють, але я для себе зробив висновок. Мені подобаються пісні, в яких є, скажімо, російський смисл і де мелодічна музика. Тому я для себе зробив висновок. Я працюю з аранжувальником і композитором Геннадієм Пугачовим. Я працюю з композитором і поетом Ростислав Галаган. У мене є дуже гарний мій друг Віталій Миколаївич Рябчун. Він як і автор моїх пісень, декількох. Ну, пропоную, якщо слухачі, буде у вас бажання, будь ласка, заходьте до мене на канал YouTube і слухайте. Є пісні про маму. Це якраз Віталія Рябчуна. Є на початку війни, була написана пісня «Незабутня весна». Це також Віталій Рябчун. Він працює як організатор, і він дуже гарний поет. В нього слова, коли він пише слова для пісні чи просто вірш, він всю душу віддає, і він відчуває кожне слово серцем. Тому мені це дуже подобається, працювати з такими людьми. Мені дуже подобається працювати з композитором Володимиром Бодичуком. Я обожнюю його. Ті композиції, які він мені запропонував, мені дуже приємно, що я виконую його пісні. Мені дуже так подобається Катерина Костюк. Катерина теж молоденька, талановита дівчинка, але вона кожне слово пропускає через своє серце і пише гарні вірші. Тому, ну, мене небагато, ну, для мене багато, а для когось може і небагато, але дуже талановиті люди, які працюють над піснями, над віршами, над музикою з душею. Тому, ну, так їх і виконуємо. Я вважаю, що тільки талановиті автори і повинні працювати з заслуженими та народними артистами. Ну, слухай, а свої пісні є? Пишеш ти сам їх чи ні? Чи віддаєшся тільки сторонньому авторству? Ні, я пишу, але я ще, ну, не зробив на них аранжування. Тому, ну, стихи є, так? Да? Є вірші, є моя музика, яку я написав до пісень. Ну, як я вже казав, для пісні «Миколаїв, місто герой», я написав музику, а мій друг Вадим Черно написав разом зі мною текст. Тому що він сам з Києва, а я з Миколаєва, і ми сиділи вдвох. Я йому розказував про своє місто, він слухав мене і складав вірш. Потім ми десь щось міняли, ну і прийшли до того, що у нас вийшла дуже гарна пісня. Ну, і ще раз напомнимо, дорогі друзі, що у Сергія Бессонова є свій канал, і ті пісні, які сьогодні ми слухаємо здесь у нас в ефірі, це одно, а є достатньо велике кількість інших пісень, це ви можете услышати вже на самому каналі, либо на сайті. Ну, а у тебе, от, як у автора, що перше приходить, стихи или музика? По-різному, Дмитрій. Так. Буває таке, що мені телефонують, кажуть: «Сереж, от народився вірш, послухаєш?» Послухав.
І я слухаючи вірш, я вже розумію, яка повинна, слышиш, чи я відчуваю мелодію, так, чи вона, так, чи вона в душі мені грає. А буває таке, що спочатку приходить мелодія, я награв, а потім мені кажуть, там, ну, хлопці, з якими я працюю, одному там дав послухати, він каже, в мене вже і вірш на неї готовий. Я кажу, як вірш готовий? Да, каже, я сидів, слухав твою пісню, в мене вже там півтора куплета на неї готова. Ну так. Кажу, ну давай спробуємо. Ми пробуємо. Так. Отак, до речі, народилась пісня «Тебе кохати». Саме наша остання пісня, яка вийшла. Ну, цю пісню ми послухаємо в завершенні нашого сьогоднішнього інтерв'ю. А зараз хочеться послухати пісню «Донечка». Що це за пісня? Ця пісня була написана до дня народження нашої донечки. Як її звати? Яка... Скільки років? Її звати Даша, їй 23 роки. 27 квітня їй виконалось 23 роки. І, ну, мені дуже захотілось, так як вона мешкає не в Києві, не в Миколаїві, вона мешкає за кордоном, вона поїхала працювати по контракту, і хлопець в неї закохався. Ну, так вийшло, що це кохання взаємне. Угу. І вони за рік одружились. І якраз у нас в країні почалась війна, нам з дружиною не було можливості виїхати, бо так сталося при повномасштабному вторгненні наших недругів. Дружина попала в окупацію, півтора місяця вона була в окупації, потім вона приїхала до мене в Київ. І вже будучи тут, ми святкували разом вдвох весілля нашої доньки по телеграм-зв'язку. Ну і до дня народження донечки в мене виникла ідея написати пісню. Ми писали її також з Ростиславом Галаганом вдвох, бо в нього теж донька, і в нас почуття такі самі, як в нього, так і в мене. Ми дуже кохаємо своїх доньок, і так трапилося, що ми склали пісню. І в цій пісні від народження до тих пір, як вона вділа фату, ведеться річ, тому... На жаль, не було весільного танцю з батьком. Буде обов'язково. Буде. Перемога. Скоро вже наближається перемога, тому як тільки буде перемога, ми... Донька сказала, що приїде, і ми обов'язково зробимо весілля тут, в Україні, в наших українських традиціях, бо в неї чоловік... Вони мешкають в Лас-Вегасі, і в неї чоловік там місцевий, звідти. І тому нам хочеться... запросити до нас і дітей, да, і сватів, так, і зробити весілля в українському стилі, щоб вони побачили, яке в нас гарне весілля, які в нас гарні традиції, який в нас гарний одяг. Ми вже купили вишиванки для наших сватів, тому готуємо їх до нашого українського життя. Розміри знаєте, да? Так, так. Ну добре, давайте послухаємо цю саму пісню «Донечка», Сергій Бессонов. Пам'ятаю той щасливий день, душа співала радісних пісень, коли тебе нам доля дарувала, доньку, що цілий світ зачарувала. Це найдорожче, що в мене є, це моя донечка, моє життя, моя душа в промінчих сонечка. Хоч далеко ти тепер від нас, дитино, знай, що завжди з тобою серця половина. Це найдорожче, що в мене є, це моя донечка, моє життя, моя душа в промінчих сонечка. І хоч далеко ти тепер від нас, дитино, знай, що завжди з тобою серця половина. Минали дні, минали місяці, вже перші кроки, лялька у руці,
За мить вже вихователі навколо, і вже залягука дзвінок до школи. Все найдорожче, що в мене є, це моя донечка, моє життя, моя душа, промінчик сонечка. І хоч далеко ти тепер від нас, дитино, знай, що завжди з тобою серця половина. Все найдорожче, що в мене є, це моя донечка, моє життя, моя душа, промінчик сонечка. І хоч далеко ти тепер від нас, дитино, знай, що завжди з тобою серця половина. Коли не час, минають дні, фата вже біла до лиця тобі. Доросла й маленька наша доня, нехай щаслива буде твоя доля. Це найдорожче, що в мене є, це моя донечка, моє життя, моя душа, промінчик сонечка. І хоч далеко ти тепер від нас, дитино, знай, що завжди з тобою серця половина. Все найдорожче, що в мене є, це моя донечка, моє життя, моя душа, промінчик сонечка. І хоч далеко ти тепер від нас, дитино, знай, що завжди з тобою серця половина. І хоч далеко ти тепер від нас, дитино, знай, що завжди з тобою серця половина. Сергій, що вдохновляє тебе сьогодні? Якщо чесно, то з перших моїх робіт мене вдохновляла сама музика. А коли я одружився, в мене дуже гарна дружина, і вона працювала також в нашому бізнесі. Вона працювала ведучою на весіллях, а я працював музикантом. І одного разу я приїхав на новорічний корпоратив, я її побачив і сказав, це моя. Це вона, я її зустрів, і тому дуже багато пісень народилось, дивлячись її в очі, і не тільки в очі, просто дивлячись на неї, як вона там чи на кухні, чи в кімнаті, чи вона щось читає, чи вона щось там робить на кухні. От глядячи на неї, мені захотілось, ну, приходять пісні, які я хочу співати. То на сайті і в ютуб-каналі в мене дуже багато пісень про кохання, про дружину. Ну і наступна пісня, яку ми послухаємо, «Одягай мене у поцілунки». Це, мабуть, теж про це саме. Так, про це саме. Про неї. Я сьогодні почав читати книгу Маріни Владі. Кстати, на днях исполнилось 85 лет. Владимир так, прерванный так. Полет. И вот как раз она как раз и описывает момент их знакомства, когда вот они еще не знали друг друга, не разговаривали, но она слышала много о нем, он о ней. И вот их встреча как раз и произошла так. Без всяких слов, без всяких разговоров. То они сидели, молча смотрели в глаза друг друга. Вот твой рассказ напомнил мне об этом. У нас теж зустріч трапилась, ми зустрілись на корпоративі, після чого ми півтора роки не зустрічались, не попадала в нас робота разом. Но я все одно, я тільки про неї думав, і через півтори роки ми знов зустрілись, я запросив її на каву, і за півтора місяця я їй сказав, я тебе кохаю, без тебе й не можу. Повірила? Ну, якщо ми вже 16 років разом, то сподіваюся, що так. Ну що ж, друзі, одягай мене у поцілунки. Давайте послухаємо цю пісню і почуємо, і побачимо, як це було в стихах та в музиці. Одягай мене
мене у поцілунки, роздягай мене поглядом серце, очі в очі, обійми, дарунки, це любов'ю життя мого зветься. Я тебе обійму за плечі, я тебе поцілую ніжно, де вже зорі збирає вечір, не сідай на землю спішно. Пахне зварена щойно кава, і здається, що мить чекає. Місяць дивиться трохи лукаво, бо він знає, як я кохаю. Одягай мене у поцілунки, роздягай мене поглядом серце, очі в очі, обійми, дарунки, це любов'ю життя мого зветься. Одягай мене у поцілунки, роздягай мене поглядом серце, очі в очі, обійми, дарунки, це любов'ю життя мого зветься. Торкаєшся мого волосся, твої руки в обіймах гріють, це бажання моє збулося, це усе, про що тихо я мрію. Пахне зварена щойно кава, і за вікнами ніч казкова. Місяць дивиться трохи лукаво, місяць свідок моєї любові. Одягай мене у поцілунки, роздягай мене поглядом серце, очі в очі, обійми, дарунки, це любов'ю життя мого зветься. Одягай мене у поцілунки, роздягай мене поглядом серце, очі в очі, обійми, дарунки, це любов'ю життя мого зветься. Очі в очі, обійми, дарунки, це любов'ю життя мого зветься. Рубрика «Новые имена». Новые имена. Ідем далі. Наступна серія вопросів у мене вже більш о реальних событиях, скажем так, цього сьогодення. Сергій, що означає звання «Заслужений артист України»? Які воно дає, може, можливості, привілегії или більше відповідальності? Лично для мене це більше відповідальності. Тому що якщо на тебе, ну, тобі дають це звання, і не просто дають, а ти його заробив. Заробив як співак, заробив як артист, то це тобі тільки більш підстьогує і каже: Сереж, давай працювати далі, давай працювати краще. Тому це більше відповідальності. Я ніколи не звертаю увагу, що воно дає. Мені дуже приємно, що на мене звернули увагу і що я маю таку нагоду отримати таке звання, і мені дуже приємно. Я теж раніше удивлявся, як то от є народні артисти України, у них всі пісні на русском языке. Вже народні артисти України. Я згоден, але була можливість раніше і співати українською, і співати російською. Ну, після того, я кажу особисто про себе, після повномасштабного вторгнення, я раніше теж співав і російські пісні, і всім подобалося, було добре. Наступний вопрос якраз у мене і тут є, на якому язику проще співати для тебе? Для мене співати як і на українському, так і на російському. Я співаю однаково, але скажу так, скажу російською, скажу українською. Давайте так, щоб розуміли всі. Добре. Раніше, коли я співав російською,
то більш російських пісень було, чомусь забували про нашу українську пісню. Uh-huh. Хоча я виріс на україномовних піснях. Назарій Яремчук, мене батько дуже любив його. Іван Попович, Іво Бобул. Я з батьком разом ми слухали ці пісні, і я себе вже в ті роки, я вже себе відчував артистом, коли я їх тільки слухав. Uh-huh. Це тільки в 6 років мені прийшло, що я хочу бути артистом, тому я брав качалку чи щось там, стакани, я співав, брав собі мікрофон, типу, і співав. Я так теж робив. Ну, мабуть, на палці грав, як на гітарі. Хоча декілька разів мати казала, він хоче бути космонавтом, він хоче бути лікарем. Кажу, мама, я хочу бути співаком. Я співати хочу. Uh-huh. Ну, тому так трапилося, що мої рідні віддали мене до музичної школи, ну це вже я розповідав. Тому по язикам. Я як і на українською, так і російською співаю. Як думки в мене російською, так і українською. Трошки важче українською, тому що після повномасштабного вторгнення, я вже казав, да, я сам почав переходити, тому що мені неприємно спілкуватися тою мовою, на якій розмовляє окупант. А тим паче, що моя дружина побувала в окупації, і вона на свої очі бачила, що відбувається, коли ти попадаєш в окупацію, і після цих розповідей, то мені дуже неприємно розмовляти на мові окупанта. Со своим ответом ты сразу отсекаешь у меня несколько вопросов. Это один из вопросов, на каком языке рождается песня, на русском или на украинском, и ты потом переводишь ее для себя и переводишь на украинский язык. Такое происходит или нет? Или сразу приходит все на украинском? Відповім від серця. Від серця приходить одразу українською. Потому что стало, наверное, больше практики на украинском, больше практики в жизни, поэтому... Можливо, но для мене, коли я роблю аранжування на ту чи іну пісню, трапляється таке, що я сідаю просто за синтезатор, і в мене, хочеш ти цього чи не хочеш, на мене проскакує інструмент національний. Uh-huh. Чи то цимбали, чи то десь, щось, но проскакує якийсь інструмент. Тому, я вже думаю, що в мене якось в душі воно налаштовано на рідне, на наше українське. Тому я думаю, що українське ближче. Зрозумів. В чому зараз твоя основна діяльність як заслуженого артиста України? Чим ти зараз поглощен? Зараз я дуже багато їздю на схід. Я волонтер ще, крім uh-huh. того, що я співаю. Тому їздю із концертами і з гуманітарним вантажем до наших хлопців. Я працюю з ракетно-зенітною бригадою нашою Білоцерківською. Ми з перших днів війни з ними налагодили контакти. І я їм телефоную, кажу, хлопці, вам щось потрібно? Вони мені дають перелік тих речей, які їм потрібні. Я ніколи спочатку війни не виставляв там потрібні збори, давайте зберемо на то. Я знімаю трубку, кажу, хлопці, мені дали список, чи там дівчата, я спілкуюсь з багатьма, кажу, хочете, давайте, не хочете, буду щось сам робити. Угу. Тому у нас так трапилось, що ми збирали кошти доньки купити квартиру в Києві, вже половину з тих коштів ми витратили на допомогу для наших хлопців, і будемо ще витрачати, тому що їм потрібна допомога. Я вважаю, що донька не жалкує про це, так? Дуже не жалкую, і ми не жалкуємо, тому що для нас в першу чергу зараз важлива перемога. Так. На квартиру ми ще заробимо, а нашим хлопцям потрібно допомагати, щоб якомога швидше і більше наших хлопців поверталось додому живими. І завжди, коли ми приїжджаємо на схід, 4 дні тому ми були за 3 кілометри від Бахмута, від нуля. Угу. Привозили хлопцям допомогу, відвезли 2 тепловізора, там відвезли колеса, акумулятори, таке, купу речей відвезли. І хлопці кажуть, все буде добре. Я кажу, я впевнений, що все буде добре, бо мені дуже хочеться, щоб ви всі повернулися додому живими і здоровими. І я обіцяю вам, що тільки нам скажуть, що
вся русня вийшла з нашої землі. Я кажу, я зберу своїх друзів, артистів, і ми обов'язково зробимо для вас великий-великий концерт. І приїдемо, чи ми вас зберемо всіх в одному місці, чи приїдемо до вас, де ви будете всі разом, і дамо вам концерт. І це буде найкращий концерт в їх житті, і в твоєму, мабуть. І в нашому, так. І в нашому житті це буде дуже-дуже великий і приємний концерт, тому що ми всі чекаємо на перемогу. Так. Ну і завдяки праці цих хлопців, ЗСУ, і ми сейчас делаем это интервью, только благодаря им. Так, ну, так, следующий, следующий вопрос. Хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах. Часть уже ты рассказал, но не просто ставить планы, когда в твоей жизни идет война, но все же, пока не кончится война, какие у тебя вот планы до того момента, пока война не кончится, вот я буду заниматься этим. И потом, когда война закончится, вот про самый большой концерт, это понятно. Ну, в першу чергу, як я вже казав, це йти разом з хлопцями до перемоги, допомагати їм до останнього. Наскільки в мене вистачить сил, можливостей і всього, чим я можу допомогти хлопцям. Це по-перше. По-друге, також приїжджати до хлопців і радувати їх українською піснею. Давати концерти для переселенців, розповсюджувати нашу українську пісню, українську культуру. Ну, поки такі плани. Надальше ми продовжуємо працювати над піснями, робимо нові пісні, тому що зараз нам дуже потрібно нашу культуру розвивати і поширювати її серед не тільки наших українців, а також вже за межами нашої України, тому що вже і в Великій Британії співають, і в Сполучених Штатах вже співають наші українські пісні. Тому ми дуже сподіваємося, що наші пісні будуть співати по всьому світі. Ну, і вже співають, так. Да. Я думаю, що коли закінчиться війна, тоді цих планів буде стільки, артист буде востребован везде і всюди. І дай Бог, щоб так все і було, і як можна скоріше. Ну що, на завершення нашого інтерв'ю прийшло время сказати спасибо всім тим, кто тебе дорог, возможно, передать привет, подведем итоги, кому ты благодарен. Я дуже хочу подякувати своїм батькам за те, що я народився на цей світ, за те, що вони в дитинстві мене підтримували. Вже коли я став більш-менш, ну, такий дорослий, то я хочу сказати велике дякую своїй тещі, яка мені подарувала мою дружину. О, такое не часто происходит, когда дядь благодарить тещу. Ну, бо ми з тещою на одній волні. Так, в нас вона дуже любить музику, і при першій нашій зустрічі вона каже, який повинен бути зять. Якщо відповіси, то я тобі віддам руку нашої доньки. Ну, я відповів. Угу. Тоді була пісня така, щоб не пив, не курив і цвіти завжди дарив. Тоб зарплату віддавав, те, що мамою називав, був к футболу равнодушен, а в компанії не скушен. Угу. І к тому же, щоб он і красив був, і умен. Вона каже... Забирай. Ну і от так трапилось, що ми з дружиною вже 16 років завдяки моїй тещі. І дуже хочу подякувати своїй дружині, яка нам народила таку гарну донечку, яка підтримує мене і доньку, і за наші стосунки. Мені це дуже приємно. І я ніколи даже не сумнівався, що в нас буде таке гарне життя, і що вона буде розуміти мене і підтримувати. Ну і так, як і я, і у всьому стараюсь підтримувати. Тому хочу подякувати цим людям. А ще хочу подякувати людям, які спочатку повномасштабного вторгнення долучили мене до благодійних концертів. Це організатор «Шлягеру року» Анжела Нарбоєва. Дуже хочу подякувати Віталію Миколаївичу Рябчуну, голова «Садиба Мюзик» концертної агенції. Ну і хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ за те, що у нас є така можливість творити і співати, і поширювати нашу українську пісню. Так, їм особа велика подяка. Низький їм уклін. Так, і хай Бог допомагає. Ну що, пісня «Тебе кохати». Що це за пісня, якою ми сьогодні і підведемо ітоги? Ця пісня також народилась дякувати моїй дружині, тому це для всіх закоханих, для тих, хто кохає і... хто вже закоханий, чи для тих, хто ще в когось в планах закохатись. Тому слухайте, робіть висновки.
очень удивляет, когда в новостях показывают свадьбы военных, наших военных. И вона, и він в одному окопі познайомились, і свадьба. І після свадьби знову в окопі. Оце... Ну, ми з дружиною також. Ну, почти в одному окопі. Угу. Тільки вона була ведуча, я музикантом, ми на своєму фронті, да, на музичному. Творчому, да. Так, а для наших військових це, ну, для мене це дуже торкає мене такі історії. Це дуже приємно, що і він, і вона можуть зустрітися в одному окопі. Ми завжди кажемо дякувати нашим хлопцям, забуваючи про те, що дуже багато дівчат теж на фронті, і так, ми також. І вони не тільки медичні працівники, вони ще і снайпери, і ну, всі. Ніякої роботи не бояться. Дівчата, низький вам уклін. Ми вас кохаємо, ждемо з перемогою. Так. Обіймаємо вас. Так. Ну що, дорогі друзі, це був заслужений артист України Сергій Бессонов. Кое-что сьогодні ми розказали о ньому, вірніше, он сам о себе. І пісня, яку підведемо в ітоги сьогоднішнього нашого інтерв'ю, «Тебе кохати», «Тебе любити». Спасибо, Сергій, тобі за інтерв'ю, за те, що знайшов час. Дякуємо вам, Дмитро. Бажаємо тобі ще більших творчих успіхів, ще більших концертів, ще більших сердечних зустрічей з нашими захисниками. Передавай їм привіт. І обов'язково, буде, дякую. Все буде Україна. Слава нашим героям. Дякую вам. Слава Україні, слава ЗСУ. Тебе кохати заслужений артист України Сергій Бессонов. Назавжди у двох.
Радіо Шансон Плюс. Шансон Плюс. Музика твоєї душі. Шансон Плюс.